Добрий вечір. Про головні події дня у фактах. Я дякую, що ви з нами. Вигорілі будинки, зруйновані стіни та стелі та вибиті шибки. Саме такими побачили свої оселі мешканці села Августівка, що розташоване поблизу військових складів Ічні. Звісно, нині чиновники запевняють, що відшкодують всі збитки і відбудують господарям хати. Але, як показує практика попередніх руйнувань, виділених коштів вистачає лише на оплату працівникам. Все інше – за рахунок потерпілих. Тож поки велике питання – куди подітися людям, помешкання яких зруйновані? Після вибухів автоматично посилили охорону всіх арсеналів зброї в Україні. Адже попри четвертий рік війни і п'ятий випадок вибухів на режимному об'єкті, у нас досі на охорону військових складів серйозної уваги ніхто не звертає. Вони знаходяться просто неба, з невеликою огорожею та кількома охоронцями-пенсіонерами. Дві доби поспіль дорога на Августівку закрита для усіх. Місцеві обурюються, коли вибухали снаряди, людей пускали. Тепер забрати речі, нагодувати залишену худобу майже неможливо. Але зараз можна приїхати туди чи ні? Ні. Та для цього є об'їзні шляхи, зрешечені снарядами від градів. Дивись, один-один, до другий, там третій он долежить. Сама Августівка порожня, ночувати тут ніхто не ризикнув. Поки на землі догоряє те, що залишилось від хат, повітряний простір борознить військова авіація. Пані Віра дві ночі провела в садочку у Прилуках. Вирішили саме їхати, бо що ж птиця все закрите, все позакривано. Денис прокрався до рідного села Крадькома, не чекав саперів і сам узявся чистити двір від десятків снарядів. Ви не боїтеся оцього підбирати? Так а що робити? Мій маленький дитина, треба мені вбирати. Готовиться к зимі. Не знаю. Його хата перетворилася на суцільну руїну, те саме у сусідів. Ми проснулися, взагалі взривів, от ударів великих, от громких ударів. Не було у нас ні сирени, не включалися, нічого. Не було ніякого патруля, не їхали. Просто взриви. Ми вибігли на вулицю, побачили таке здорове зариво. Теплу курточку, теплі штани взяли і в машину і тікали. Все горить, оті хати горять, а тіля бахкає. А тоді вже я не знаю, як той син пробрався по всьому. Через оці воронки да забрав нас. У селі подейкують, вибухати почало, бо військові самі намагали загасити полум'я, але відмовила техніка. Нині хати настільки побиті, що багатьом доводиться їхати з села знову. Тим часом розміновувати подвір'я починають сапери. Ребята, заберіть його. Працюємо ми самого ранку. От, на даній вулиці, ну, іменно мої, вже 7 одиниць. Це що за боєприпаси? Реактивні снаряди. Урядовці запевняють, ситуація біля Ічні стабілізується. Танки вже заїхали на територію складів і там гасять пожежу. Якщо треба, сапери працюватимуть аж до 15 грудня. Загалом евакуювали 12 тисяч людей. На щастя, ніхто не загинув і не поранений. Загальні збитки оцінити поки неможливо, та Кабмін вже виділив 100 мільйонів на ремонт. Нам потрібно війти буквально по кожному двору подивитись, чи є руйнації, якщо є, допомогти людям. У час вибуху на складах було 70 тисяч тонн боєприпасів, з них понад половину у боєготовності. Було ще більше, та їх частково вивезли ще на початку війни. Міністр оборони не сумнівається, сталася диверсія. Посеред ночі раптово вибухнули одразу три склади, а за 20 хвилин одночасно ще шість в іншому боці арсеналу. Ми надійно можемо зберегти наші запаси тоді, коли ми побудуємо закрити железобетонні конструкції, які надійно забезпечують охорону. Тому що, якщо є боєприпас на ґрунті, його зберегти від диверсійної групи або навіть недбалості неможливо. Нові сховища будують на інших, найбільших арсеналах. Ічню теж збирались частково модернізувати. На це цьогоріч спрямували 13 мільйонів, але роботи ще не завершив підрядник. Водночас Степан Полторак спростував інформацію, ніби за попередні вибухи на складах, а це стається регулярно, в Україні нікого не покарали. Насправді, нібито звільнили 24 людей, зокрема, генералів. Ольга Чайко, Володимир Михайло, Христина Гавриш, «Факти». ICTV. Диверсія – це основна версія вибухів на складах боєприпасів в Ічні. У цьому впевнений генпрокурор Юрій Луценко. За його інформацією, підрозділи Сил спеціального оборони у серпні проводили відпрацювання всіх арсеналів на території України по готовності до антидиверсійних завдань. За результатами таких навчань, саме керівника ічнянських складів було знято з посади і звільнено, адже база не була готова до вимог військового часу. За словами Луценка, прокуратура після нормалізації роботи на місцях активізує слідство.
Говорив генпрокурор про інші справи, зокрема про те, що проти колишнього прокурора Криму Наталії Поклонської порушено справу за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Поклонську звинувачують у безпосередній діяльності щодо заборони Меджлісу, обвинувачального висновку щодо заступника Меджлісу Ахтема Чийгоза та ще п'ятьох кримських татар. Справу незабаром направлять до міжнародних судів. Справедливого покарання не вдасться уникнути нікому, особливо тим, хто очолює окупацію руського міра української території. Ще один епізод щодо участі Поклонської в переслідуванні українського героя Олега Сенцова зараз остаточно допрацьовується і ближчим часом буде також пред'явлено громадянці Поклонській. На сході країни сьогодні загинули двоє наших військових. Вони підірвались на міні на Донецькому напрямку. Ще один поранений в районі Бахмутської траси. Спочатку цієї доби 10 обстрілів. Терористи почали бити з 7 ранку. Найбільше дісталося Кримському, Золотому, Травневому, Красногорівці, Гнутовому та Лебединському. У штабі ситуацію називають контрольованою. Наші військові просунулись вперед більш як на кілометр і взяли під контроль селище в сірій зоні в районі Волновахи, де переховувались бойовики. Адвокат президента-втікача Віктора Януковича сьогодні переконував суд в тому, що його підзахисний не просив Путіна ввести війська в Україну. Захисник запевняє, що не бачив оригінал скандального листа, а копія, що є в матеріалах справи, начебто не може бути доказом. Крім цього, адвокат наполягав, його клієнт ніколи не закликав до повалення державного ладу в Україні. Сьогодні в Оболонському районному суді Києва продовжили слухати сторону Януковича. Дебати захисту тривають 10-те засідання поспіль. Обвинувачення просить 15 років тюрми для Януковича за державну зраду, пособництво російській владі та ведення агресивної війни. Сам екс-президент каже, що ні в чому не винен і суд ігнорує. На відеозв'язок не виходить. Судити Віктора Януковича почали ще в травні минулого року. Сьогодні у Стамбулі екзархи Вселенського патріарха звітують про церковну ситуацію в Україні. Після цього синод почне обговорення надання Томосу. У розмові з журналістами спеціальні посланці патріарха Варфоломія сказали, що їхні враження від поїздки в Україну хороші. Зокрема, Даніїл Памфілійський запевнив, що Україна давно готова до церковного об'єднання. Йдеться і про всі роки незалежності, і про ціле століття. Водночас на запитання російських журналістів, чи призведе надання автокефалії Українській православній церкві до розколу, екзарх відповідати не захотів. Лише благословив всіх і попрощався. Мені здається, Україна готова розглядати питання церковного об'єднання вже протягом останніх 27 років. Якщо не довше, століттями вже. На Миколаївській трасі протестували прилади контролю руху трука. Попри попередження, відкрите місце контролю та ввімкнені проблискові маячки на машині поліцейських, за 4 години піймали більше півсотні порушників. Поки не штрафували, лише попереджали, але за 5 днів порушникам доведеться платити гроші. Подивіться, будь ласка, згідно приладу. На Миколаївщині тестують новий радар. Американський лазерний пристрій трукам простий у використанні. Чітко фотографує модель і номер автопорушника. А ще прилад захищений від втручання. Цей прилад неможливо обманути. Якщо він захопив автомобіль, правопорушник на приціл, то вже відбувається автоматична фіксація наступного, тобто правопорушення. Про відеофіксацію попереджає спеціальний знак, а патрульні мають стояти біля службового авто з увімкнутими синіми маячками. Тож у водіїв є час пригальмувати. Цього разу прилад випробували у селі Нечаяне. Тут швидкість обмежена і радар налаштували на 70 км за годину. Та за перші 4 години патрульні зафіксували понад півсотні порушень. Водії зізнаються, відвикли контролювати швидкість і схвалюють новацію. Нормально, правильно, щоб були. Щоб скорість не перевищали. Це менше буде дорожньо-транспортних происшествий. Це раз. Житті людей будуть збережені. Поки на Миколаївщині працює лише один трукам. До кінця місяця область отримує ще кілька приладів. Загалом в Україні їх використовуватимуть на 21 трасі. Велика є різниця попасти в дорожньо-транспортну пригоду, рухаючись на автомобілі зі швидкістю 50 км за годину, чи навіть тут 90-110. За перевищення швидкості порушників поки лише попереджають. Не порушуйте, будь ласка, швидкість.
будьте обережні, обачні. А вже з 15 жовтня любителів гонщиків чекатимуть штрафи. Перший за перевищення швидкості – 255 гривень, другий і наступні – вдвічі більше. Оплатити можна буде на місці, у патрульних є спеціальні термінали. Олена Горячева, Даниїл Сліш, Факти, ICTV. Випити зранку кави, аби прокинутися і набратися сил. А ще й за невеликі гроші, а ще й не втрачаючи багато часу. Кавомашини просто заполонили вулиці міст. Напій тут на будь-який смак. Якщо для нас з вами це звичайний ранковий ритуал перед роботою, то для власників так званих кав'ярень при дорозі – це бізнес, що дозволяє годувати родину, в якому існують свої заборони та правила. Обережно, гарно. Напій гарячий. Не більше 3 чашок на день. Саме стільки кави лікарі радять випивати здоровій людині. Така кількість кофеїну не зашкодить, а навпаки допоможе прокинутися та збадьорить упродовж дня. Щоб активнішою бути і щоб тиск трошки собі підняти, тому що в мене гіпотонія. Майже щодня п'ю каву. От у цього хлопця купляємо каву, коли приїжджаємо в інститут з малим лікувати. Це Гребінщиков Константин Олегович. Відбою від клієнтів немає, бо не тільки каву варить, а й реп читає. Від костяного речитативу лічильник кількості проданої кави крутиться швидше. За сьогодні 168 порцій тільки кофе. Кавомобілі просто таки заполонили столицю. Біля метро, бізнес-центрів, вокзалів одразу по кілька таких точок, а все тому, що попит на швидку каву останнім часом зростає. Люди не всі мають можливість багато часу, щоб зайти в кафе, посидіти там, попити кави. Більшість випадків просто так пробігли, взяли бисмаку і побігли собі далі на роботу. Та й окупиться такий бізнес швидко, розповідає власник міні-кав'ярні Михайло. Чоловік відкрив справу 4 роки тому, коли переїхав із сім'єю з окупованої Макіївки до Києва. Вже за півроку вийшов у плюс. Будь ласка, ваша кава. Бізнес доступен, по большому счету, всім. Вход в нього, я так думаю, що від 2000 доларів. Ліквідність велика. Да? Тобто, якщо звичайно там, ну, стандартний бізнес до 50%, то тут можна зробити і всі 100%. Та й з дозволами не все так просто, особливо для кави на колесах. Кожен такий автомобіль має стояти у чітко визначеному місці, що затвердила міська влада. Але спершу цю площу треба купити на аукціоні. Стартова ціна – 15 тисяч гривень. Розцінки у центрі можуть сягати 1 мільйон за місце. За 1 рік. Плюс, що тут ринок сам визначає вартість цього лоту. У столиці серед об'єктів пересувної торгівлі законно працюють лише 200. Решта, а це майже 1000, дозволів не мають. Інспектор їм вручає припис. Вони після цього припису змішуються, умовно, там, на 10-15-20 метрів. Коли приїжджає демонтажна бригада, вони не мають його право демонтувати. А найпруткіші нелегали, вгледівши перевіряльників, просто тікають. У департаменті благоустрою обіцяють активніше боротися із нечесними підприємцями. Для цього збільшують кількість демонтажних бригад. А покупцям радять шукати ось таку голограму. Її чіпляють тільки на законні кіоски та кавомобілі. Тетяна Наконечна, Ростислав Чомко, Факти, ICTV. Майже півсотні документальних свідчень про те, як КДБ боролося зі свободою слова в СРСР, представили наші колеги з Радіо Свобода у своєму новому офісі. Робота в архівах, що тривала майже рік, є лише верхівкою айсбергу, каже авторка розслідування Софія Середа. За її словами, радянські спецслужби прагнули, щоб за кордон не просочилась жодна інформація про ув'язнених дисидентів. КДБ робила все можливе, щоб світ не дізнався про сталінські репресії та голодомор, а українці – про життя діаспори. В архівах знайшли листа мешканців Луганської області, який вони намагалися відправити до редакції Радіо Свобода. В ньому описали жахливі умови життя в СРСР. Втім, лист так і не дійшов до Праги, натомість українців з Луганщини за це переслідувало КДБ. Мене це дуже вразило, от саме ці повідомлення. На жаль, вони не дійшли до Радіо Свободи, їх не отримали журналісти. І КДБ тоді зазначало у цій записці, що ми будемо вживати відповідних заходів для того, щоб виявити людей, які поширювали цю так звану тенденційну інформацію. І тепер знов повертаємося до України. Як і де шукати безпеки пасажирам міжміських потягів? Умови проїзду в них просто жахливі. Влітку спека і тиснява, взимку навпаки, холод такий, що в вагонах зсередини з'являється іній. Та й це не найстрашніше. Через зношеність рухомого складу навантаження призводять до поломок або пожеж. Як от сталося напередодні в поїзді Івано-Франківськ-Коломия.
Локомотив потяга «Коломия» Івано-Франківськ зайнявся прямо в дорозі. Люди виходили з переповнених вагонів і самі гасили пожежу. Воду носили у відрах. Поїзд зупиняли і машиністи просто тушили, як могли самі, і викликали також пожежну безпеку. Тиснява у вагонах, всередині люди душаться. Так відбувається щоранку та щовечора. Напрям Коломия Івано-Франківська завжди найпопулярніший. 5 вагонів повністю переповнені, і люди їдуть стоячі, так як іголки один в один. Набагато дешевше людям. У туалетах сморід, двері не зачиняються. Вікна аварійні, влітку не відчиняються, взимку через шпарини нещадно дме. Підлога місцями провалюється. Пан Іван цими потягами їздить 40 років. Каже, їхній стан погіршується. Таво, не можеш провалити? Та можеш, як не можеш? Це вже інший потяг. Курсує з Франківська до туристичної Яремчі. Для туристів напрям привабливий, а от умови теж нікудишні. Взагалі ці вагони не опалюються. Я їду від Ворохти і в зимі добираюся холодно. В одному вагоні з одної сторони замотані, а в другому вагоні з другої сторони вже замотані, що не відкриваються. Нині у вагонах людей небагато, бо потяг давно збився з графіка. Начебто через ремонт тричі на тиждень рейси скасовують. Люди просять його відновити. Вівторок, середа, четвер він мав взагалі не їхати. Так, щоб ви зняли поїзд і кажуть, що він їхає, і люди не йдуть. Це ж було кілька разів. Жахливі умови у приміських потягах – звична практика для пасажирів. І виправити ситуацію неможливо, бо гроші на оновлення локомотивів і заміну зношених деталей роками не вистачає, нарікають залізничники. Приміські перевезення – 100% дотаційний транспорт, бо майже всі пасажири – пільговики. Державну програму, що мала б оплачувати їхній проїзд, 3 роки тому зупинили. Компенсацію переклали на плечі місцевих бюджетів. Лише цього року за перевезення пільговиків Прикарпаття заборгувало майже 7 мільйонів гривень. На перевезення пасажира компенсації за це не отримуємо, відповідно маємо збитки і не маємо за рахунок цих збитків ні можливості оновити рухомий склад, ні належним чином виплати заробітну плату. Монетизація пільг – оптимальний варіант, аби хоча б мінімально виправити ситуацію, кажуть фахівці. Це дозволить відслідковувати пасажиропотік та отримати гроші за надані послуги. Без державної підтримки витягти приміські пасажирські перевезення з прірви просто неможливо. Ірина Тимчишина, Остап Трощук, Факти, АСТВ.